21 червня – свято, про яке ви навряд чи знаєте. Воно називається Go Skateboarding Day і придумали його, звісно ж, американці. Це сталося на західному узбережжі США в 2004 році. Тамтешні скейтбордісти переправляли заборонні знаки No Skateboarding на Go Skateboarding і каталися там, де зазвичай їм забороняли це робити. У тому ж році Міжнародна асоціація скейт-компанія підтримала каліфорнійських хуліганів і достукалась до американського конгресу. Відтоді в бібліотеці Вашингтона зберігається документ, який офіційно оголошує 21 червня Міжнародним днем скейтбордісту. А перший прототип скейтборду з'явився в США у 1958 році. Дошка була прямокутної форми і слабо нагадувала нинішні моделі. Потім Річард Стівенсон придумав переробити до дошки хвіст і загнути його вгору. У такому вигляді скейтборд дожив до наших днів. В Україні, я вважаю, основна проблема – це ментальність. Тобто, більшість нашого населення сприймають види спорту з приставкою екстремальний, як опасний для життя, для здоров'я. І це деяких людей просто відталкує від цих видів спорту. Это как бы основная, я считаю. Вторая проблема – это то, что люди, принимающие решения на местах, то есть это наша власть, она не берет в учет современные реалии, то, что людям необходимо, молодому поколению, необходимо давать выбор, чем заниматься, как себя совершенствовать, как самовыражаться. То есть нельзя заставить всю молодежь идти только играть на футбольные поля в футбол или подтягиваться на турниках. У них должна быть свобода выбора. И если в наших городах, в нашей стране будет возможность выбора, будут свободные, доступные скейт-парки, скалодромы, болдеринговые зоны, то я уверен, что у нас будет всплеск массовой физической культуры, всплеск популярности в этих видах спорта. Я катаюсь уже 4 года, мне супер нравится, мне так приятно, что всего лишь какое-то дерево, да, но оно так сближает людей, столько дарит нам эндорфинов, да, в нашем организме, это самое главное.